Вітаю на каналі Пан Лес. Мене звати Олександр. В ефірі Девор. Знову друга частина. Я знаю, я хочу спробувати таки вигнати цю демоницю, бляха-муха. Давайте ж поїдемо. Я тут що роздивився? Дивіться, сьогодні будемо грати за такого пишнячка. Тут можна, оказується, і перки вибирати їм, але в мене немає оцих очочок, ритуальних жетонів. Мабуть, це за вигнання їх буду давати. Ну, будемо без перків, буде без перків. Зовнішність, значить, ти подиви на цього пацанка. Йоханий бабай. Значить, будемо отаким чуваком. Я надіюсь, що це воно вибралось. Ти подиви на ці ліхтарики, значить. Розжарений. Кислотно-офігенний. Кровавий. Аж каплі капають. Я хочу кровавого. Або можна морозний, але кровавий офігенний. Берем кровавий. Я надіюсь, що це воно вибирається. А, купити зараз. Не можна купити. Шкода. Шкода. Я думав, це значить це. А це воно все купляється. Оце, ну от постійно, та? От щось класне. Ну дайте, я купив гру. Дайте, блін, хоча б один. Неважливо, подивіться на цих кіз. Ми можемо щурів збирати пацюків, а можемо взагалі пауків, блін, це капець. Ну і свиночок. А, до речі, давайте не в фермі грати. Дивись, тут є психлікарня, готель я не хочу. Містечко скотобійня. Я або за психлікарню, або за скотобійню. За психлікарню. Пішли у психлікарню. Має бути страшно. Має бути страшно. Все. Ці батарейки вимкнені. Поїхали. Каліфорнія, США. Після вигнання демона Азазеля з лідера культу Анни Пуерти, Молі Джексон потрапила до таємної психіатричної лікарні, де страждала на маніакальні марення. Клас, так це історія, це частина історії. Тут її піддавали варварським застарілим шоковим процедурам, що спотворили її тіло і розум. О, я вже бачу батарейку. Поступово, не згадуючи ритуал виклику, який вона бачила під час свого перебування в культі, Молі знову почала намагатися пробудити Азазеля. Як колишній член культу та один із найближчих друзів Моллі, ви розшукали її, сподіваючись, що ваші найгірші побоювання не справдились. Але це не сталося, тому що вона його таки викликала, і ми зараз будемо її виганяти із неї. Охреніть. Дарма я вибрав психлікарню. Тут срака як страшно. Квітень 4-го. Доктор Т. Вокер. Прийом пацієнта сьогодні вранці був досить проблематичним. Пані Молі Джексон не хотіла співпрацювати і довелося вколоти їй заспокійливе після того, як вона відмовилась бути прив'язаною до інвалідного візка заради її ж безпеки. Ми не мали таких проблем з більшістю пацієнтів. Коли я відвідав її під час вечірнього обходу, то побачив, як вона намагається заманити щура у свою кімнату за допомогою їжі з їдальні. Отак, тут щури будуть? Тут будуть щури? Так, це каністри? Ні. Значить, мені одразу потрібно... А каністри ж, ну... Мені одразу паливо знайти і місце для ритуалу. Так, там, де ми вийшли... Бляха-муха, як тут страшно. Там, де ми вийшли, значить, є два ходи. В підвал і сюди пішли. Срака, ми не зробимо цей квест. я її не вижену. Я вам кажу, я не вижену. Ага, тут не квіточки збираємо, а якісь ганчірки, не знаю. Травень 1. Доктор Т. Вокер. Ми нарешті розпочали електрошокову терапію Моллі. Неймовірно, але вона здатна витримати напругу понад 130 вольт. Чого більш ніж достатньо, щоб убити невелику тварину. На щастя, наш благодійник розуміє, що новітні психіатричні методи лікування не допомагають нашим найбільшим буйним пацієнтам і дозволяє нам спокійно виконувати нашу роботу. Якби нас виявили, нас би закрили. Ага, значить ви тут бавитеся з пацієнтом, експериментуєте шоковою терапією. Прекрасно. Так, наскільки я пам'ятаю,
На горищі минулого разу сиділа Анна, а тут, здається, Моллі, так буде у нас? Тут Моллі у нас буде сидіти. Слухай, це так прикольно зроблено. Це так прикольно зроблено, що цей... Що це шматки історії. Там Анну вигнали, тут все. Після Анни пішла дівчина з... Що таке? Коротше, офігенно зроблено. Серпень 31, той самий Вокер, доктор. Стан пані Джексон продовжує погіршуватись як фізично, так і психічно. Напади гострого психозу. Значна втрата ваги. Вчора наглядач знайшов щура в кишені її нічної сорочки. Його хвіст був відсутній. За останні 4 місяці я не зміг змусити її відповісти мені вербально. Вона просто сміється. Жах. Так, звісно, все зачинено. Це допоки ми не знайдемо... Ахіреть. Дай почитаю спочатку. Січень перше, доктор Вокер. Під час моїх візитів пані Джексон стає все більш відірваною від реальності. Вона рідко реагує на зовнішні подразники та майже не помічає моєї присутності. Вона витрачає час на каракулі на стінах своєї кімнати невпізнаваною мовою. Часто з'являється слово «азазель». Мені довелося обмежити їй доступ до спільної зони, бо вона погрожувала іншим пацієнтам, кричала, що вб'є їх і зробить підопічними азазеля. Срака, а він живий? Ти живе? Що таке? Злякало мене, бляха. Так це вона чи ні? Жесть, яке страшне. Та ключ від чого це? Це ключ. Ключ від відділення. Що таке 10? Потрібно знову 10 кіз, 10 щурів, мабуть. Натиснути К, щоб це ключі. Та, ось є ключ від відділення. Я розібрався, як ключі дивитися, скільки в мене які ключі. Так, добре. Та що таке? Страшно. Дарма я цю мапу вибрав. Не бачу батарейку. А це ще що таке? Ну та, це мабуть замість сіна. Тут зачинено теж. Так, чекай, а так це я правильно зробив, що пішов спочатку. Фу, блін. Що пішов спочатку сюди. Хорошо. Перелякало мене. Хорошо, що я почав учора це з ферми. Вона не така страшна. Ну це, мабуть, відділення. Ну та. Я ж ніхерашечки не бачу. Блін. Так, окей, запам'ятовуємо, давай, бо нам тут доведеться швидко бігати. Значить, ось палає камін. Від каміна. Що таке? Фу, блін, та, це ого. Так, від каміна і перші двері ліворуч. Твою мать. Так, бачу. Ну це щурів збирати. Це що таке? Запобіжник? Запобіжник? Да, він не юзається. А нахрена запобіжник мені? Так, чекай, а що в мене там було? В мене там були тільки сіно і кози. Запобіжник від чого? Мені треба електричний щиток? Диви, ще один. А нахрена вони мені? Давай я тут скину поки. Ну типу хай два полеже, бо я не знаю, що з ними робить. Блін! Я думав... Зачинено. Мені потрібно знайти місце для ритуалу. Я знаходжу, чим приманювати щурів. Це вже добре.
Але я не знаю, де місце для ритуалу. Тут ще й над неї... Дуже хреново, що я ніхерашечки не бачу. Ну, не то, що, а абсолютно. Вона аж очі вилазять. Цієї пітьми. Ти подивись, скільки тут запобіжників. Якого хера? Батарейки тут теж є. Все, жопа, я заблукав. Я заблукав. Ну, цю Марію, чи як її там? Я все ще не знайшов поки. Охренеть, тут воно ще більше, мабуть, ніж... Ага, це я прийшов до каміна. Добре, це вже хоч щось. Диви, що це? Водичка. Ні, це навряд чи місце для ритуалу, правда? Ну, камін собі та й камін. Ось іще запобіжник. Дивно. А тут що? Тут двері теж. Все буде зачинено, допоки я не знайду цю дівчину. Так, окей. А ну зараз я спробую трошки світліше зробити. Так, слухай, я собі трохи накрутив це на моніторі. Хоч чуть-чуть, знаєш, воно не сильно, але, ну, блін, я трошки, я трошки бачу, в мене очі хоч не так вилазять. Добре. Я поняття не маю. Ну, камін, другий поверх. Ага, тут ще є ось горище. Ось ми тут і знайдемо. А знаєш, що саме хреново? Я до цих пір не знайшов місце для ритуалу. Оце схоже? Ні, це не схоже на місце для ритуалу. Блін, хоч би якось помічали його чи що? What the fuck, а де це є? Ага, окей, так, це я. У мене перечуття, ну цей камін прям, ну прям камін. Астривай! Запобіжники, можливо, це замість каністер тут. І мені треба знайти не місце для спалення кіз, а можливо електричний стілець чи щось типу того, а? А? Як гадаєш? Щось мені так здається. Слухай, давай я буду їх скидати усі, поки знаходжу. Чого його час витрачати? Просто всі докупи скинем зараз. Чекай, де їх тут лишав? Давай я до каміна буду носити. Ось раз. Ну, штук 10, я думаю, нам вистачить, так? Де вас? Ну, типу, будемо як професіонали. Ми вже ж цілу катку зіграли. Так, це буде 3. Єсть. Я вимкнув ліхтарика, клас. Так, 3 знайшли. Ну, типу, а що? Використовуємо все. Так, погано, погано. Я заблукав. Зараз, ось. Ой, фак, це не запобіжник. Це замануха для щурів. Так. 4 є. Окей, непогано, непогано. 4 є. Шукаємо далі. Нам ще, скільки? Штук 6 потрібно. Ну, якщо тут так само, як і у минулій. Оп-оп-оп. У підвал. Я її зараз знайду і срака мені буде. Рано сюди йти. Здається, я стрігерив. Це діло. Так, де я ще бачив? Отут одну штучку я бачив. Оп-оп, я її забрав? Так, я її забрав. Прикольно. Так, тут зачинено було. А, ну, перевіримо, я стрігерив чи ні? Ні, нормально, я не стрігерив.
Я ніби там бачив цю, ні? Я бачив більше ж. Я ж більше бачив цих запобіжників. Ось, диви, запобіжник. Ня, це бутилка. Так, що це, що це? Ніфіга собі кабінет. Прикольно, оглядаємо все на предмет ключа. Прикольно. Так, ключів я не бачу. До речі, і цих, і батарейок я теж не бачу. А це доволі хреново. Так, я дуже звик вже до цієї фігні, і мені тепер знову темно воно. Хреново. Хреново. Так, я зрозумів, де це я знаходжусь, але... Там був ще шлях нагору. Забрав, не лякайтесь. А що, це все, що поки що я можу знайти? Це всі запобіжники, що поки що нам мені дали? Не може бути, я більше зустрічав. Не 4 штуки, це точно. Так, я звідси прийшов. А ну, пішли сходом. Я внизу ще пам'ятаю, були запобіжники. Здається. Ну та, бачиш, каністри з паливом не працюють. Так, оце я прям звідси прийшов, так, це ліфт. Окей, внизу, можливо, будуть запобіжники. Ноп. Але там батарейка є, окей. Ні, добре, внизу ніфігашечки, окей. Значить, ідемо нагору. Офігеть, тут страшно. І це ж мені в одне із таких місць доведеться спускатися, блін. Ой. Оп-оп-оп. А це ще що? Електрошокова терапія Моллі проходить дуже добре. Вона стає слухняною і більш реагуючою. Сьогодні вона встановила зі мною зоровий контакт і промовила моє ім'я. Вона проводить багато часу на самоті у своїй кімнаті з зачиненими дверима. Шепоче сама собі, але тим не менш, вона доволі спокійна. Клас, знайшли ще один. What the fuck? Опа! А ось ми знайшли одну із... Ага! І я знайшов, як дістатися до Молі. Цікаво, цікаво, окей. Так, кидаємо тут. Не фонтан, як багато, не фонтан, як багато. А як ми отутуди... отут десь було воно? Я думав, Молі там, а Молі ось тут. Де це я знаходив? Ось, так? Отак. Ти подиви, як воно заникано. Охреніть. 100% вона має бути тут. Так, біля каміна. Запам'ятали. Біля каміна. Це все класно, я щурів то випустив. А як мені їх тепер нормально приманювати? Я бачив іще ж один спуск. Я думав, то до Молі він веде. Але ні. Пішли пошукаємо його, спустимося. Можливо... Ось він. А ну, давай спустимося. Але тут щось хтось гупав. І тут кістки. А, тут зачинено. Ну окей. Ну все, що, випускаємо. Я не зрозумів, як щурів приманювати. Це що? А, я не знайшов місце для ритуалу. Ага. Офігеть, оце зараз ми тут швиденько про це... Просрюкаємо. Як тебе викинуть? На. Ну щури не приманюються, хоч ти трісне. Щурам пофігу. Дві фоточки. До речі, це фоточка Анни цієї. Все, ладно, йду. Все, не буду. Я хотів все нормально підготувати, більш-менш хоча б. Ой, але мене просто зараз з'їдять, та й все по тому. Ух ти, тут ще одна. На жаль, сьогодні наглядач виявив під її ліжком декількох мертвих щурів. Всі вони були скалічені в різний спосіб.
Я стурбований можливим рецидивом. Нотатка. Попередити наглядача замовити більше запобіжників для електрошокової машини. Нам дійсно доведеться пройти через це найближчими днями. Ага. Ніхіра ви там нормально запобіжників не замовили, бо я їх знайшов тільки штук 5. Блін, спускаємося. А, воно десь тут. Так, це одразу перезаряджаємо. Та, вона тут. Січень 19-го, доктор Т. Вокер. Минулої ночі багато пацієнтів і санітарів чули дивні співи, що долинали з кімнати Молі. Вона зникла. Я знайшов декілька щурів в її кімнаті, що кричать і дряпають один одного. На стінах і підлозі дивні символи, написані кров'ю. Її потрібно знайти негайно. Я, здається, її вже знайшов. Вона далеко не втекла. Та, ось і вона. Так, чекай, вона на мене не буде агритися. Я почитаю. Прочитати усі замітки. Дякую. Все пекло вирвалося на волю. Скрізь загиблі пацієнти, задушені в інвалідних візках. І, Боже, я чую її сміх. Я не хочу підходити. Абсолютно. Так, щури тут всі випущені. Мені потрібно смітний бак. Чок. Сука, я підійду гляну. Охрінеть. А вона ніхера не прив'язана, люди добрі. Вона ніхрена не прив'язана. Бачу до хрена. А може мені сюди? Оце місце для... Так, давай я сюди позносю. Херова ідея, мабуть, але... Ага, бачу, сюди встромлять треба. Я зараз все сюди поспускаю, чекай. Чекай тут. Я надіюсь, ти не почнеш херню і страдати. Мені здається, вона почне, як я перший раз шваркну. Я зараз все позношу сюди. Туди, точніше. І це, і тоді будемо далі розбиратися. Так, все, зараз пішов час. Коротше, все, що міг, я назбирав. Диви, я вже один вставив, це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Мені двох не вистачає, я так розумію, 10 штук потрібно, так? А ну, скільки лампочок? 1, 2... Блін, як їх? 2, 4, 6, 8, 10. Так, мені ще потрібно буде 2 запобіжника знайти, але це буде вже в кімнатах. А вони не відчиняються, поки її не шваркну раз. Тому, от нахрена було ставити? От скажіть мені, а психічна лікарня, а нахрена вас тут поставили статую цього Азазеля? Ладно, погнали. Я не можу ліхтар включити. Я включив ліхтар. Окей. Так, це хреново, вона пропала. Ну, в принципі, я був готовий до такого повороту. Як мені... Блін. А як мені тоді її шваркать? Щось з щурами робить? А? Так, ну я так розумію, всі двері вже відчинені, правильно? Уже? Я перепрошую. Щури. Що з щурами робить? Так, бачу ще один запобіжник. Ключ. Від клітки. Ключ від клітки? Чув. Я не знаю, я поки знайшов запобіжник. Це дуже важлива річ. Я її несу одразу.
Я її не несу одразу до цих. Куди мені потрібно? Мені треба ще один. Мені треба буде ще один запобіжник. Я не второпаюсь, що з щурами робить. Ну, хорошо, применю їх. Куди мені їх класти? Можливо, мені класти сюди, щоб вона прийшла. Теж варіант. Теж варіант. Добре, йдемо. Вона ж буде сміятися, правда, якщо я це... О, щур! Окей. Блін, а вони не пищать ніяк. Ой, я б щас... Ні, мені треба запобіжник. Мені треба запобіжник і випустити усіх щурів. Так, що це тут таке? Батарейка, непогано. Перезаряджу. Що за планшет? Жовтий інтернет, електрошокова терапія молі проходить дуже добре. Льоль, тут дюрка у стелі. Це... О, так це зручно. Окей. Запам'ятали. Запам'ятали. Я поки щурів не чіпаю. Мені потрібно їх повипускати всіх. Тому що вона почне за мною ганятися. І тоді в мене не буде часу шукати-вишукувати усе на світі. Поки вона не психує сильно, ми, значить, собі спокійно ходимо лазим. Так, щурик, це що ти повзаєш тут один, це класно. Ну я як повернусь сюди, тебе ж тут не буде, як і з козами. Тут набагато страшніше. Я себе тут прям, ну, некомфортно почуваю. Абсолютно не то, що, а... А слухай, а ми на горищі не були, здається. Ну та, ми аж тут не були. А чо? Так, тебе ж тут нема? Нема. Мені цікаво, як вона, ну, вона ходить буде. І ще ключ із східний гуртожиток. Ну, хавка, давай, хавка. Хавка хай буде. Поносим поки. Так, полазим поки по верхушечки. Отримав ключ, ванна, кімната. А ось і запобіжник. Finders keepers. Finders keepers. Так, все супер, я знайшов останній, що мені потрібен запобіжник. Це прекрасно. А от щурів ми не знайшли всіх. А це тут було? Мені потрібно ще щурів знайти якихось. Типу сміттєвий бак, а клітка якась була, там написано було. Чи бляха злякався статуї? Так, все. Я все поприносив. Єсть, запобіжники зібрані всі. Це прекрасно. Тепер проблема та в щурах. В щурах. Треба буде... Якась клітка. Давай донизу спустимося. Давай нижні ото там, де ми були, цей полазим трохи. Я надіюсь, що її там не буде. О, отут. Уже ж тепер відчинено буде, правда? Чи тут ключ буде потрібен? Ха, відчинено. Здається, я якийсь із ключів використав. А може ні. Батарейка – це корисна річ. Батарейка – це корисна річ. Йой-йой-йой. Це морг. Ай-яй-яй, це крематорій. А може й морг? Окей. Це що, ліфт? І він працює? Офігеть. Що нахер? Я що повернувся? Я що повернувся там, де був? Так, окей, тут, значить, батарейки були. Давай дивись. Що таке? Ага, пам'ятаю цю фігню. Так, тут теж хавка для щура є. І все, і батарейка. Угу.
Ну, хай лишається батарейка, я не знаю. Шкода, ну, це ж батарейка. Розпихай собі по карманам, та й все. До речі, а, чого? А він пропав. Пацієнт пропав, тут був пацієнт. До речі, бачили, як штире? Ладно, покажу. Ця то фіня штира, а ось ще диви, як штире. Цей орнамент, цей, ну, ти поняв. Так, ще батарейка і ще щур. Ладно, давай отак зробимо. Офігеть, вони швидкі. Ладно, будемо по ходу діла щось робити, я не знаю. Забрали щура. Да, як давно я був без камери. Ну, нічого, нічого. Ми ж то дивимося на гру, в принципі, правильно? Ми то дивимося на гру. Так, ну мені догори. Щура забрали, і добре. Ой, майбутній професійний ютубер, бляха-муха, забудьтеся камеру включати. А чого я її вимикав взагалі? А чого я її вимикав? Так, давай. Давай щось спробувати. Да, знаєте що, я згадав, чому в мене була камера вимкнена. Того, що я хотів же ж показати, ну, головний екран гри такий і всі діла, і, коротше, я її просто забув увімкнути. Ну, нічого, буде перша половина без камери, то не дуже страшно. Ми прийшли на гру дивитися, а не на мою морду. Так, все правильно. Все правильно, кладемо пацюка і шваркаємо її. Ага. Непогано. О, батарейка. Що, больно, да? Так, от тримай наступний. Погнали. Так, головне, щоб вона мене отут не зловила, до речі. Так, все, я все включив. Так, я все включив. А знаєш, як я, до речі, помітив? В мене пацюк іконка зліва вгорі. Зліва вгорі іконка пацюка і цей, думаю, я бо я опустив себе свою камеру, думаю, цей. А ну, так, ну, типа, достатньо чи недостатньо? Бачу її, бачу її, бачу її. Волі вимагає більше вражень, щоб заспокоїтися в міру проходження ритуалу. Коли очі Молі стають червоним, ультрафіолет ліхтарик не діє. Сеслі! А як же ж тоді її шваркати? Добре, мабуть, хреново це я зробив, що я почав уже ритуалить. Не знайшовши усіх щурів. О, а тут нормально так щурів, я бачу. Щурик, йди сюди. Опа! Прекрасно, скільки тут ми... А, тут хрен... Офігеть, їх так складно знайти, вони не пищать. Кози хоч мичали, там, ну, бекали. Що таке? Хто тут? Хто тут? О, диви, у мене ж пацюк ж на цьому. Кози хоча б бекали, а ці не пищать, піскуди малі. Так, валим. А ще дуже добре, в мене серце... Мене... Сука, як тут страшно. Мене серце починає у нього. Починає битися серце, коли вона поблизу. Це дуже добре. Це прям прекрасно. Чувак, мені... Ні, мені сюди не потрібно. Можеш кататися. А, ні. Мені не сюди. Мені сюди. Так, все. Найс. Я не знаю, ми тут десь до четвертої, мабуть, дійдемо фігні. До четвертого щурика. Я одразу ховаюсь. Бо вона ж якийсь момент, ну, з'явиться тут прям. Я надіюсь, вона крізь стіни не зможе проходити. Та, в групі тут буде було б не так лячно і трішечки, мабуть,
легше це все збирати. Тобто можна, ну, одразу... Можна одразу по три рази її шваркати. Так, де я був? А, ось, на горищі. І якось ми отут було багато пацюків. Отут прям нормально було пацюків. О, отут. Та? Та. І де вони всі? І де всі пацюки? Срака мотика. Куди вони розбіглись? Де мені їх шукати, бляхам? Вона десь бігає поруч. За стінкою, але бігає. Я не знаю, це жопа якась. Шукати пацюків. Пацюки. Щурики. Де мені їх знаходить? Я на другому поверсі цілий бачок сміттєвий скинув. О, бачу одну. На. Ну! Та йоб твою мать! На! А що з ним? А що з ним, алю? Жри! Не таке? Охреніть йому пофігу. Ну це, мабуть, наївся вже. Це, мабуть, уже відкормує. О, тут нормально. О, ці бояться. Найс, диви. Все? Давай, йди сюди. Так, і ми одразу. Оп, такі. Оп, такі. Крутяк. Поклали. Маркаємо і стаємо тут. О, зараз буде. Ой, зараз буде. Так, наче не тут. Наче не тут. Спокійно. Поки все непогано. У мене ліхтаря мало лишилось. Слухаємо серце. Вона біжить. Де? А вона наді мною. Вона наді мною бігає. А тут же ж, блін, а тут дірка. А вона може впасти? А ні, вона тут! Пішла нахер. Відвали. Офігеть. Яке воно страшне. І диви, вона пропала, до речі. Так, другий поверх. Ще одна кімната, там ще були пацюки. Ось. Ти вже... Ні, ти кончений. Блін, ну це хреново, що забагався. Тихо, сиди. А ліхтар відновлюється чи що? Ану. Іди сюди. А ліхтар відновлюється, ультрафіолетовий. Чого? А я не знав цього. А нафіга тоді батарейки? Я поставив батарейки. А можливо це навпаки простіше. Я думав батарейки типу вимкнуть, щоб собі ускладнити. Поняв, типу, або з батарейками, або взагалі без тебе там, ну, не цей. Оп. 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 Погнали. Я валю нахер звідси. Вона дуже швидка і тут...
дуже багато закуточків. Бачу тебе. Світи, світи! Тут дуже багато закуточків, вона просто може вилетіти на мене ні звідки. О, вона червона! Я більше не буду в це грати. Я не. Аж слюні пішли. Мене занесли просто. Опід юбку дивимося. Куди це вона нас винесла? Так. Так. Ага. Жесть вона страшна. Чесно, я дуже хочу подивитися повністю історію кожного... Ну та. О, я ритуальний жетон заробив. Я дуже хочу подивитися історію кожного із одержимих. Мені прям дуже цікаво. Я б дуже хотів би вигнати, але це треба, здається, мені робити у кооперативі. Не знаю, якщо я знайду собі партнерів, напарників на цю гру, то ми обов'язково її повністю пройдемо. Тому що, як виявилось, гра з досить цікавим сюжетом про одержимість. Ну, не знаю, як вам, мені, наприклад, подобається оце все діло. Коротше кажучи, я налякався до всерачки, я поки закінчую, а ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. У описі під цим відео будуть корисні посилання, там же мене можна і підтримати. До наступних зустрічей, нехай щастить!